початку 2019 року відеофіксації підлягають всі судові засідання з кримінальних справ і досудові розслідування за клопотанням. Завдяки цьому розгляд кримінальних проваджень в Ірпінському суді скоротився на третину, адже обладнаних відповідною апаратурою кімнат обмаль. В приміщенні облаштовано 3 зали судових засідань, і вони укомплектовані повністю технічними засобами, що дають можливість фіксування процесів у відповідності до чинних норм. Раніше судді розглядали кримінальні провадження і вели досудові розслідування у службових кабінетах. Тепер це заборонено, доки в них відсутнє обладнання для відеозапису. Поки що системою відеофіксації облаштований лише один кабінет. Коли призначено майже 20-30 справ буває на день, то дійсно поділити ці технічні засоби для того, щоб зафіксувати кожен процес, буває дуже складно. Тобто відбуваються накладки, деякі справи можуть бути зняті, оскільки немає залу, який дозволяє здійснити фіксацію того чи іншого процесу. З проханням облаштувати решту кабінетів керівництво суду неодноразово зверталося до територіального управління Державної судової адміністрації. Але в першу чергу відеообладнання необхідно у виїзній залі Бучанської виправної колонії. Дане судове засідання відбувається в режимі відеоконференції з Бучанською виправною колонією. Щодо цього виносилась ухвала суду. Чи є на зв'язку Бучанська виправна колонія? Чи можливо забезпечити їх присутність через відеоконференцію в судовому засіданні? На даний момент Бучанська виправна колонія не виходить на відеоконференцзв'язок. Ірпінський суд слухає справи тих, хто відбуває покарання в колонії. Засуджений має право бути присутнім на засіданні, але відсутність відеокамер в колонії не дозволяє розглядати там справи. Технічна можливість здійснити виїзне засідання у суду відсутня. А отже, ми намагаємось провести такі засідання в режимі відеоконференції і одночасно забезпечуємо відеофіксацію такого засідання безпосередньо в Ірпінському суді. Це дуже складно, не завжди є якісний інтернет-зв'язок, не завжди дуже гарно чутно. Та й уже встановлене устаткування викликає чимало нарікань. Зі слів судді, програмне забезпечення працює ненадійно через невчасне оновлення і збої інтернету. Відповідно, запис, який був до цього, він не зберігається. Технічне обладнання має певні недоліки. Інколи вимушує нас розпочинати судовий розгляд спочатку на половині судового засідання. Перезавантаження, ми переходимо в інший зал і розпочинаємо заново ту саму процедуру. А відсутність запису розгляду або його незадовільна якість є достатньою підставою для скасування будь-якого судового рішення. Світлана Гуренко, Богдан Ляховець, Владислав Назаровець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».